Це дуже важливо. Завтра ми будемо спілкуватися саме з точки зору того списку зброї, яка нам необхідна, і про темпи її постачання. Ще раз підкреслю, останній, я вважаю, останній тиждень сигнали, меседжі, кроки, терміни, кількість, все це я говорю про зброю від Сполучених Штатів, все покращилось. І я за це вдячний. І ми цього дуже сильно очікуємо. На сьогодні зараз до нас приїжджати з пустими руками. А ми очікуємо не просто презентів чи якихось там тортиків. Да? Ми очікуємо конкретні речі і конкретну зброю. Тому я вважаю, що ми зможемо отримати від Сполучених Штатів домовленості або частину того пакету з озброєння України, про який ми домовлялися раніше. Hey, thanks for watching. If you like this video, check out these other videos from USA Today to stay up to date with all the latest news.